Лівійський суд у Тріполі відмовився відпустити 19 українців із в'язниці на підписку про невиїзд. Цим закінчилося судове засідання у справі групи українців, яку нова лівійська влада обвинувачує у співпраці з Каддафі. Українці ж кажуть, приїхали в Лівію обслуговувати нафтові платформи і сподіваються в суді довести свою невинуватість. За словами МЗС, нашим громадянам допомагають українські дипломати, вони забезпечені і перекладачами, і адвокатами. Чергове засідання призначене на наступний понеділок. Ми сподіваємося, що вдасться довести невинність наших громадян, але факт залишається фактом. Це те, що абсолютно ніхто не заперечує, що вони дійсно прибули до Лівії в середині літа минулого року під час військових дій в цій країні.